Вітаю усіх, хто нас дивиться. Протести проти зведення культурно-мистецького центру із багатоквартирним житловим будинком біля Палацу культури «Березіль». Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. Хочу нагадати, що ці протести почалися ще у травні цього року. І знову спалахнули з новою силою у листопаді і тривають досі. У нас в студії. Ніна Міляновська, член громадських організацій «Екологічний альянс» та «Правовий погляд». Олег Фостяк, архітектор. Юлія Квасниця, жителька будинку на вулиці Пилипа Орлика. Андрій Шкула, депутат Тернопільської міської ради. Хочу також сказати, що ми запрошували усі сторони, які так чи інакше дотичні до цієї ситуації, чи можна назвати конфлікту. Ми зверталися до представників забудовника. Вони не йшли спочатку на контакт, але врешті-решт ми якимось чином зателефонувалися і поспілкувалися з ними. І, зокрема, вони сказали, що не будуть брати участі у цій програмі, але вважають, що ми можемо використовувати і ми будемо використовувати відео, яке представляє їхню сторону. На тих чи інших заходах були їхні представники, і вони вважають, що на даний момент, тобто їхня позиція буде представлена саме цими коментарями. Також ми зверталися за коментарями до міської ради. На жаль, прес-служба міської ради не дала нам коментарів. Більше того, в прес-службі нам заявили, що вони не є стороною конфлікту, тому нічого такого коментувати не будуть. Власне, цим і зумовлено, що в нас у студії не представлені усі сторони, але ми надамо усім зацікавленим сторонам участь у програмі в такому ж форматі, у прямому ефірі, якщо вони про це скажуть, якщо вони до нас звернуться. Зрештою, ми працюємо зараз у прямому ефірі, можна телефонувати за номером 252597, якщо ви нас дивитеся, ви можете брати участь дистанційно, зателефонувавши. Також хочу уточнити, що пан Андрій Шкула є головою постійної комісії з питань природокористування, приватизації, продажу та оренди землі в Тернопільській міській раді. Власне, тому, окрім того, що він є депутатом по округу, на якому буде вестися чи ведеться вже будівельні якісь роботи ведуться, то він ще й відповідальний за цю ділянку роботи, яка стосується оренди землі в міській раді. Також хочу уточнити щодо пана Олега Фостяка. Він з 2001 по 2015 роки працював в управлінні містобудування архітектури Тернопільської міської ради. Тож ситуацію знає зсередини, тому він нам і цікавий. Перше запитання. Почалося у травні. Знову спалахнуло. Чому саме ви протестуєте і які права, на вашу думку, в першу чергу порушені? Вас як жителів? Ну, по-перше, нам цікаво взагалі дотримання законності в цій країні. Розумієте, справа в тому, що постійно задаються питання, чим це вам заважає. Чому вам заважає, наприклад, там будинок біля Березілля, який на комунальній нашій землі, землі всіх мешканців міста Тернополя, цей будинок збирається будувати, і чому це вам заважає, хоча він незаконно там збирається з'явитися? Ви розумієте, ну, по великому рахунку, якщо вже так довести ситуацію до абсурду, нам не буде заважати, коли в парку десь будуть душити кошенят. Але це не означає, що ми повинні на це спокійно дивитися. Коли порушується закон, в першу чергу кожен мешканець Тернополя, кожен громадянин України повинен проти цього виступити. Чи це стосується будівництва, чи це стосується особисто там порушення особистих прав того чи іншого громадянина. Це перше. Друге. Якщо люди вважають, що цей будинок
буде заважати їхньому проживанню в цьому мікрорайоні. Буде, наприклад, порушена інсоляція сусідніх будинків, буде перевищуватися норма по заселенню цього мікрорайону, буде там, наприклад, якась проблеми з каналізаційною системою, скільки там постійно на Драгоманова прориви. Тобто там ціла низка проблем. І всі ці мешканці і мешканці цього будинку всі ці речі на собі відчують однозначно. І тому люди, які виступають проти цього будинку, вони мають абсолютно аргументовану позицію. Це не означає, що вони раптом їм там не хочеться сидіти вдома і дивитися телевізор, і вони вирішили прогулятися на будівельний майданчик. Вони абсолютно чітко усвідомлюють, які буде наслідки це все мати. І те, що, наприклад, багато хто із мешканців Тернополя і Тернопільської області не зможе спокійно піти, наприклад, на концерт в Березіль, тому що там будуть порушені правила там якоїсь безпеки, що ми, от, наприклад, вчора бачили, як розверталися автобуси з устаткуванням для концерту Тіни Кароль, і побачили, що реально ця будова заважає. Автобус заїжджає за Березіль, і коли ми ж там живемо, ми все це бачимо. Раніше транспорт розміщувався абсолютно вільно на цій території, то вчора ми побачили, як люди, водії на цьому п'ятачку, який залишився, вони намагаються втрамбуватися туди з цим устаткуванням. І виникає відповідно запитання: воєнний час, не дай Боже, якісь терористичні атаки, що робити тим людям, які в цей час будуть, наприклад, в залі і яких потрібно буде вивезти? У нас навколо Березіля, коли концерт, у нас всі двори запарковані. Не тільки територія біля Березіля зі сторони дороги, а усі вулички. І людей фактично, якщо б, не дай Боже, щось сталося, то не буде куди вивезти. Розумієте? Це все не жарти, це все абсолютно така от сумна реальність. Зараз, так мовити, так віртуально надамо слово Павлу Вароді, який на одній з зустрічей з представниками вулиць, які протестують, які межують ці вулиці з Березолем, він робив певні заяви, він спілкувався з вами, і ми маємо просто звідти не зовсім якісне відео, і там є розсинхрон, але маємо те, що маємо, відповідно, подамо таким чином позицію забудовника. Павло Ворода про непорушення прав людей. Будь ласка, дайте до ефіру. Хочу зауважити, що я думаю, ти зібралися мешканці будинку, які знаходяться трішки вище, так, позаду трішки вище, 23 Березіль. Хочу зауважити, що буде побудовано підпірну стінку. Знаємо, що є у ній потреба, я думаю, кожен це розуміє. Тобто підпірна стінка буде зведена за кошти і силами самого забудовника. Детально план я можу вам показати, тобто як земельна ділянка буде забудовуватись, відповідно вона. Але хочу зауважити, що в даному випадку будь-який демонтаж існуючих якихось будівель, дерев, насаджень здійснюватись нами не буде. В межах існуючої земельної ділянки, яка належить на право постійного користування Палати культури Березів, ми забудовуємо тільки ту частину земельної ділянки, яка є вільна, яка в будь-якому випадку, на моє переконання, не знаю, можливо, на ваше ні, не буде порушувати ваші права. Ми всі розуміємо проблему тому щільності забудови, я думаю, тому ми всі тут зібралися, тому що, безумовно, кожен не хоче, щоб в його дворі будувалися нові будинки. Але згідно закону, всі ми хочемо жити згідно закону, так, дозволяється. Оскільки дозвільна документація отримана, я розумію, можливо, є жителі обурення. Ну, в певній мірі я також житель міста, також живу в тому будинку, я б не хотів, щоб біля мого будинку будували щось. Але якщо закон це дозволяє, і, зокрема, навіть дані в цьому законопорядку знань ділянці здійснюється певні роботи, безумовно, це повинно бути попередньо отримані відповідні дозвола. Такі дозвола забудовник отримав, органи влади їх погодили. Пане Андрію, ви теж були учасником тої зустрічі. Скажіть, будь ласка, а коли ви дізналися про те, що от є така проблема, і що ця ділянка виділена під будівництво біля Березолю? Ну, дивіться, доброго вечора глядачам, перш за все. Я, напевне, почну з того, що дуже великим мінусом міській владі є відсутність тут представників виконавчих органів. Бо знаю, що журналісти запрошували. Ми зверталися, ми телефонували. І земельників, і архітекторів. І я вважаю, насправді, якщо в місті є якась резонансна ситуація, де є протест мешканців, де є обурення людей, то вони зобов'язані приходити і пояснювати,
І, власне, якраз в такій дискусії чи в таких обговореннях можна досягнути якогось консенсусу. Ще раз хочу наголосити, що ми зверталися безпосередньо до пана Бесаги, ми зверталися в приймальню, але нам сказали, що ми маємо звертатися до міської ради. Я маю надію, що міський голова чи прес-служба міської ради дивляться цю передачу і просто на майбутнє врахують, коли їх кличуть, вони зобов'язані йти відповідати за свої дії чи бездіяльність. Така сама ситуація по забудівнику. На місці конфлікту неодноразово звучало, що вони готові до діалогу, вони готові розказувати, показувати документи, пояснювати на пальцях, що вони роблять. Їх тут також немає, я знаю, що їх запрошували, вони відмовились. Ну, тут хочу уточнити, що бо щодо нових інвестиційних там угод, які підписані, були переукладені угоди, і ми телефонували і до представника Еверест-Т, нам вдалося з ним поспілкуватися. Правда, ми не отримали дозвіл на оприлюднення цієї розмови. Він пообіцяв, що він дасть нам відповідь в будь-якому разі, але так і не зателефонував. Ми телефонували, він вибивав. Ну, будемо мати надію, що побачимо. Також ми дотелефонувалися до приватного підприємства «Контроль Сервіс». Нам відповіла жінка. До речі, в одному іншому випадку люди не назвалися і не називали своїх прізвищ. Ми номера телефонів взяли, дізнавшись їх через IU-Control, це номера телефонів юридичної особи, і ми таким чином зателефонували. Щодо контроль сервіс, нам повідомили про те, що вони не хочуть іти на цю програму, але вони вважають, що ті матеріали, які вже оприлюднені в ЗМІ, і ті матеріали, які десь були відзняті під час стріму, цього достатньо на даний момент, наскільки я розумію. Але вони теж не дали можливості нам оприлюднити нашу розмову під час телефонної розмови. Цю розмову не дали можливість оприлюднити, і ми тому користуємося тільки тими матеріалами, які доступні нам в соцмережах, ті, які ми відзняли, і ті, які десь стрімили люди під час цих зустрічей. Будь ласка. Відповідаючи на ваше запитання, ну, в Тернополі, на жаль, складається часто така ситуація, що якимись подіями в місті керує не потреба, а бажання. От, власне, в когось, напевне, з грошима, бажання в 2013-2014 році виникло збудувати щось на території Березілю. Тому що, ну, я працюючи журналістом, чи в 13-му, чи в 14-му році, вже навіть не пригадаю, робив публікацію про те, що з'явилось оголошення на сайті Тернопільської міської ради про пошуки інвестора, який збудує щось на території Березолю. Ну, це ви дізналися ще тоді як журналіст. Потім, коли вже ви були у міській раді і очолили цю комісію, ви цікавилися цим питанням? Звичайно, в 15-му році, коли прийшла наша каденція, я навіть, здається, робив запит чи усно запитував, я подивлюся по своїх документах працівників міської ради, відповідальних за той напрям роботи, і почув, що всі інвестиційні наміри забуті по Березілю. Тобто сказали, ну, інвестор ми ніби знайшли, чи він відмовився, чи був шум, він не хотів вкладати грошей. І, власне, всі заспокоїлися, але сталося так. Тобто далі ви не копали по документах, ви не цікавилися не як голова комісії? Я ще мушу пояснити коротко, ви от, представлено як голова земельної комісії, відповідно я прокоментую. Землевиділення інвестору не було. Тобто ні минулої каденції, ні теперішньої каденції земельна ділянка під будівництво не виділялася. Земля закріпилася за Березолем, він, в свою чергу, уклав інвестиційну угоду. Все це відбувалося за межами депутатів і за межами сесії. В міській раді, на жаль, часто таке буває, що приймаються рішення, про які депутати дізнаються разом з людьми, вже по факту виникнення якогось конфлікту. І, власне, якщо я не помиляюся, в травні чи в квітні знову прийшла інформація про те, що інвестор таки є, інвестор таки хоче будувати, почали з'являтися якісь невідомі люди на території. Відповідно, мешканці зразу зібралися, провели збори, обговорили ту всю ситуацію і проблему. Тоді було вирішено звернутися до прокуратури, написати до київської поліції, яка вже в той час займалася розслідуванням відносно 11 інвестиційних ділянок в Тернополі, які насправді порушують законодавство, тому що вільна земля повинна продаватися або даватися в оренду публічно на аукціоні, а не отаким тишком-нишком. Але після того, власне, відбулися зміни через рішення виконкому, яким зробили нову інвестиційну угоду. Формальна причина, нібито змінилася фірма. Але я вважаю, що глобальною причиною було то, що люди почали готуватися до оборони. Бо був нанятий юрист, були підготовлені позовні заяви, були підготовлені звернення і скарги. А коли приймає виконком нове рішення, відповідно, вносить зміни, і тоді втрачені всі попередні напрацювання. І, власне, зараз ми зіткнулися з тим, що забудівник чи там підрядник з новими отриманими рішеннями вийшов на територію Березілю, підкріпився якимись спортивними хлопцями, думаю, про це будете в передачі говорити в подальшому, і почали наглим чином
озвучуючи позицію, в нас є всі документи проводити роботи. Так, формально документи в них всі є, тому що документи вважаються чинними, поки вони не скасовані. І маємо те, що маємо. Боремося зараз з наслідком. Гаразд. Ну, були звернення до прокуратури, були звернення до поліції, наскільки я розумію. А які результати з того? Ну, власне, на даному етапі результатів поки що немає. Я би хотіла знати, з якого приводу... Але мене ще цікавить, от далі, дивіться, від квітня чи травня, бо активні дії почалися у травні, до листопада, коли вже стало відомо, чому не було звернень до суду, коли ви переконані, ви називаєте це будівництво незаконним, тобто, ну, наперед же ж. Ну, суду ж не було. Тобто ви не звернулися до суду, чи хтось від представників громади? Чи, наприклад, пане Андрію, ви ж це округ ваш, так? Де будівництво відбувається? Чому не було звернення до суду? Наскільки мені відомо, готувалися документи. Пані Олена Степанова, яка була юристом от цієї справи, вона не змогла теж брати участь у програмі, тому що там не її особисті питання і проблеми. Вона говорила, вона мене запевняла про те, що десь у червні вона підготувала позов, вона проплатила його і чек надіслала комусь з людей, які проживають на вулицях, дотичних до Березолю. Але позову так і не відбулося. Я прокоментую, якщо десь... Будь ласка. Будь ласка, так, будь я повністю підтверджую ваші слова. Дійсно, адвокат опрацьовувала всі матеріали, готувала позовну заяву, і от від вас я вже почув, що навіть звернулася та до суду і чек. Тут я розумію, проблема, напевно, з якоюсь комунікацією, координацією. Бо навіть от вчора... Ну, людина мала занести до суду заяву. Пані Олена Степанова, вона проплатила просто послуги там. Треба знати, хто чітко з мешканців з нею спілкувався на ту тему. Тому що навіть вчора на зборах я побачив, що є декілька... Ну, лідерів думки, будемо так говорити, так? Тобто людей, які десь займають правильну позицію проти будівництва, але координації всередині, ну, трошки мало. Та її має бути більше, бо навіть я кажу, ну, пора вже ініціативну групу якусь створити, яка буде постійно, на постійній основі десь зустрічатися, десь говорити, якусь стратегію розробляти. Зрозуміло. Чому від вас, от від вас, це зона вашої відповідальності, це ваш округ, так? Ви депутат, окрім того, голова комісії, ви підтримуєте людей, але від вас за цей великий період часу не було от якихось юридичних кроків. Юридичних кроків? Так, юридичних кроків не було, тому що чекалося оцього позову, який не відбувся. А в вересні відбулися зміни до інституційної угоди, і все почалося по-новому. Ну, але дивіться, від травня до вересня, ну, рахуємо місяці, це дуже багато. Дуже багато чекали. Чому? Ну, а що мав робити, на вашу думку? Мені просто цікаво. Якщо на зборах... Ну, я запитую, просто... Ні, добре, дивіться. Попробую ще раз. Пані Олена Степанова, адвокат, вона каже, я не розумію, чому досі. Ніхто не звернувся. Тобто люди, депутати, які люди підтримують. О, чому ніхто не звернувся? Я ж підготувала позов. Тобто якщо щось не склалося, якщо щось там не підходило, можна було зробити. Пані Юлія, от ви теж, наскільки мені відомо, дивіться, позов до суду готували, інвестиційна угода була розірвана. Не було приводу подавати на суд. Таким чином ми і не подали. Тобто, ну, з травня до вересня, поки не була інвестиційна угода розірвана, ви просто не подали, потім вже не було сенсу, так? Ну, виходить так. Зрозуміло. Зрозуміло. Що на даний момент будете робити, враховуючи цю нову інформацію? Тобто є поновлені угоди, є початок будівництва, і є, зараз подамо ще і сюжет, який стосується позиції міського голови щодо цього будівництва, бо документи направлені на перевірку. І прошу режисерів зараз дати той сюжет, і ми обговоримо цю ситуацію. Мешканці сусідніх до Березолю будинків вкотре прийшли у міську раду, аби отримати відповіді щодо законності будівництва на території Палацу культури. Люди кажуть, забудовник переходить усі межі. Роботи тривають навіть вночі, а протестувальникам погрожують. Вчора на об'їзді з 3-ї години дня було дві фури з кранами, з екскаваторами, які були сьогодні вночі завезені, в 3-й годині ночі, завезені на територію культури Березіля. І таким чином 100 молодиків спортивного клубу від Подолян були, охороняли територію Березіля. Побили вчора жіночку нашу, одній молодій дівчині наставляли під ножика під горло, погрожували фізичною розправою. Ну, на даний час ми не маємо права вийти з дому, у нас на дружбі біля території Березіля все заміновано, можна так сказати. Молодики ходять, вечором ти не маєш права вийти. Серед протестувальників архітектор Марія Маркович.
Жінка стверджує, що згідно з генпланом міста, будівництво житлового будинку на території Березолю заборонене. Що в нас забудовуються території, які позначені на генеральному плані міста і на плані зонування, територію Г4. Для тих, хто не знає, територія Г4 – це є територія соціально-культурного призначення. Недаремно вона є прилеглою до Палацу культури Березіль. Тому це територія, яка не підлягає ні в якому випадку забудові житловими приміщеннями, а тільки соціально-культурними закладами. У міській раді відповіли, документи перевіряють. Якщо підтвердяться підозри щодо незаконності будівельних робіт на території Березолю, будівництво зупинять. Ваше звернення передано в управління відділу архітектурного будівельного контролю для проведення перевірки. Якщо там є будь-які порушення, які ви зараз озвучили, що це не відповідає чиєм генеральному плану, чиєм зонуванню, чи будь-яким іншим архітектурно-будівельним вимогам, я вам гарантую, що роботи будуть припинені після відповідного висновку Держбудконтролю. Нагадаю, від травня мешканці сусідніх до Березолю будинків намагаються перешкодити будівництву багатоповерхівки на території Палацу культури. Тернополяни неодноразово зверталися до правоохоронних органів і пікетували забудовників, адже хвилюються, що їхні хрущовки можуть зруйнуватися, оскільки пошкодиться підпірна стіна. Проте будівельні роботи тривають досі. Зверталися у міську раду і наші журналісти. Минуло 6 робочих днів, однак офіційної відповіді ми так і не отримали. Ми зараз відкоментуємо все, про що йшлося в цьому сюжеті, але маємо прийняти телефонний дзвінок. Нас попередили режисери, що є глядач на зв'язку. Добрий вечір. Добрий вечір. Я поки подзвонив і слухав, то чув таку фразу, що міська рада, якщо підтвердить, що є порушення, то відмінить твоє рішення. Я десь давно по роботі, років 15, мав конфлікт на дружбі, на силі дружби. І звучала така фраза, що мікрорайон, група, завершений будівництво за архітектурним проєктом. Це, вроді би, і підказка. Я слухав про цю подію вже не одну передачу. Ніхто такого не каже. Архітектурним проєктом завершений, забудований мікрорайон Тернополя. І тому це ж треба теж використати. Що вони, дурня, грають, що там ще якесь порушення? То 100% порушення. Дякую вам. Дякую. Ну, це була репліка, наскільки розумію. Давайте обговоримо те, що було в сюжеті сказано і про зони, для того, щоб знову ж таки актуалізувати певні питання і пояснити нашим глядачам. Бо ті, хто зараз в студії, ви неодноразово в наших сюжетах говорили про те, що там будувати не можна, бо це зона Г4, зона, в якій можна зводити тільки культурно-освітні будівлі, так? Давайте уточнимо всю цю інформацію, будь ласка. Ну, от, власне кажучи, ми обговорювали цю проблему на робочій групі по узгодженню дражливих моментів по генплану. Коли... Робочій групі міській раді, так? Міській раді, так. Коли депутати відмовилися голосувати, був такий там момент, що депутати відмовилися голосувати за затвердження генплану, і, відповідно, пан Надал запропонував створити робочу групу для того, щоб узгодити різні конфліктні ситуації. І там піднімалося питання, чому раптом ні з того, ні з сього на кресленні генплану з'явилася оця штриховка, на яку посилаються, що нібито вона дозволяє, ця штриховка зони реконструкції дозволяє будувати там на території Березіля житловий будинок. По-перше, ця штриховка з'явилася там із порушенням, тому що коли обговорювався проект генплану, цієї штриховки не було. А в генплан вносяться, якщо вносяться якісь пропозиції, то вони всі фіксуються в протоколах, повинні бути якісь заявки на такі зміни. Ніхто нам таких речей не надав, документів, які би свідчили про те, що хтось хоче, щоб там була зона реконструкції. Ми були на обговоренні нового проєкту генплану, цього не було. А на робочій групі, коли вже минуло кілька місяців і коли вже не можна було зробити якісь зміни, раптом ця штриховка з'явилася. Ні пан Бесага, ні пан Надал цього не пояснили. Надал сказав нам особисто от на цій зустрічі, на цій робочій групі, що там планується якийсь маленький готельчик. Розумієте, от малесенький готельчик, бо нашим акторам, артистам, які приїжджають в Тернопіль, ніде ночувати. То тепер я розумію, що коли поставлять там 11 поверхів, в кожній квартирі на всіх 11 поверхах буде ночувати якийсь із артистів або їхньої там супроводжуючої групи. По-перше. По-друге. Зона Г4.
Вона таки залишилася. Чи зона реконструкції, чи не зона реконструкції – це зона культурних, культових і спортивних споруд. Наступне, третє. Це на даному, кадастрова... дивіться, уточнимо. В кадастровій карті там ще освітні заклади, розумієте? Це в кадастровій карті це територія освітніх закладів. Ви бачили документи на даний момент, за якими це зона і надалі Г4? Так. Пане Андрію, так, вам зараз... більше є можливість заглянути в документи? Станом на зараз, в містобудівній документації територія Березілю позначена як Г4, але і зона реконструкції одночасно. Тобто ще виникає одне питання. Комісія напрацювала заборону такого штрихування, бо на тій комісії був я присутній. Комісія, в якій ви... Оця комісія, не земельна, а це спеціально створена комісія. Тоді я в ню входив і пробували якісь зони ще захистити від оцих всіх речей нехороших. І ніби навіть вдалося, ніби втішились. А коли з'явився генплан вже вивішений і оприлюднений, ми знову побачили там штрихування. Тобто і зона Г4, і штрихування. Так. Звернемося тепер до архітектора. Пане Олеже, ви маєте досвід великий цієї роботи. Ви з 2001-2015 працювали в управлінні на різних посадах, включаючи заступника архітектора з міста. Скажіть, будь ласка, таке поєднання можливе? Звичайно, що ні. А чому, звичайно, що ні? То давайте, що... давайте пояснимо людям. Зараз просто поясню. Я мав відношення до розробки генерального плану міста Тернополя і мав до розробки всієї містобудівної документації, яка розроблялася. Звичайно, якщо взяти пояснюючу записку і розрахунки, які є по місту Тернополя, у нас культурних закладів не вистачає приблизно в половину. Ми втратили там якийсь кінотеатр, допустимо, кінотеатр, Україна втратила ще там. Тобто нас не вистачає площ під культурні заклади? У нас так, не вистачає, ну скажімо, там не площами, там місцями. Місць під культурні заклади у нас не вистачає. І в чому досить катастрофічно не вистачає у нас. Але яка ситуація вийшла? Тобто, коли в травні місяці це почалося, я був, мене покликали на, до людей, люди покликали мене, я туди прийшов і подивився, що починається будівництво ніби в зоні Г4, в якій не дозволено будівництво ніяких житлових будинків. Тобто, я сказав, що це питання має бути закрито зразу. Це перевірити може кожен, так? Так, по інтернету. Ну, по інтернету він не може перевірити кожен, тому що у нас міська рада досить хитро поступила з планом зонування, вона опублікувала тільки 33 сторінки. А вже після 33 сторінок видно, що можна будувати в тих зонах. Тобто вони приховали і вони вирішили, що можуть собі самі вирішувати, що можна будувати, наприклад, а що не можна. Ми можемо витребувати, ну, зокрема, от, є нас пан Андрій, який є депутатом, на цій території. Ви можете витребувати от цей документ, щоб його потім оприлюднити? Знаєте, ця територія Березілля, насправді, я, ну, працюючи журналістом і будучи вже депутатом, неодноразово звертався до міської ради з різними документами. Бували випадки, коли мені дійсно подовжували термін відповіді на мої запити. Але це було виправдано. Потрібно було обробляти великий масив, готувати, п'яте-десяте. Тут банальне будівництво. Воно насправді банальне будівництво. Звернувся депутатським зверненням з проханням надати мені всі дозвільні документи, всі викупування. По цій справі, коли? По цій справі, по цій земельній ділянці, от коли якраз були загострені ці всі конфлікти. Через тиждень мені прийшла відповідь, навіть не через тиждень, через 10 днів, відповідь про те, що вони подовжують термін розгляду мого запиту на 20 днів, оскільки дуже складно дати відповідь. То коли вам відповідь може прийти? Ну, десь мала би вже в понеділок бути. Угу. Плюс-мінус. Ну, ми теж зверталися із запитом, але теж відповіді ми не отримали в термін. Будь ласка. Ну, звичайно, я кажу, в травні, коли, знаючи, що на тій території є зона Г4, і знаючи, що в зоні Г4 ніякого житлового будівництва не буде, я подумав, що питання, коли воно буде вже, скажімо, висвітлено, та ситуація, що це зона Г4, і що Г4, і там не можна житлового будівництва, це питання буде закрито міською радою одразу, оскільки це є ознаки вже кримінального правопорушення. Тобто це є підробка документів, чи, умовно кажучи, людина, яка мала повноваження, наділена повноваженням по видачі містобудівних умов, посилаючись на план зонування, в якому житлове будівництво не може бути, видала містобудівні умови. В порядку надання містобудівних умов і в законі України про регулювання містобудівної діяльності чітко вказано, якщо не дозволяється це будівництво, якщо містобудівної документації, то це є порушенням. І містобудівні умови в такому випадку не видаються. Ну, отут ми мусимо знову ж таки надати слово адвокату забудовника, зокрема, приватного підприємства «Контроль-сервіс». Там, він називав себе, принаймні так, пан
Павлова Рода. От. І попрошу зараз режисерів дати нам його коментар щодо наявності документів у них. Ви були, пане Андрію, подумайте собі, чи вам їх пред'являли ці документи, щоб ми просто знали, на основі яких містобудівних умов і якої документації все це відбувається і будується. Будь ласка, коментар до ефіру. На підставі цього інвестиційного договору ПК «Бразиль» є замовником відповідного будівництва культурно-мистецького центру з багатоквартирним житловим будинком. Відповідно, згідно державного акту на право постійного користування, власник культури «Бразиль» є особою юридичною, яка має на законних підставах право користування земельною ділянкою. Враховуючи те, що будівництво здійснюється на відведеній законом земельній ділянці, особа, яка не здійснює будівництво, отримує відповідні дозвільні документи, що є у забудовника, зокрема, представником якого я є. Згідно чинного на час подання відповідних документів, управління Держбудінспекції нами було зареєстровано декларацію про початок будівельних робіт. Об'єкт, який майбутньому буде тут зведений, третьої категорії здатності, відповідно, експертиза державної документації по будівництву цього об'єкту була проведена експертною установою, надано позитивний висновок. Всі ми розуміємо, що для того, щоб будувати квартирний будинок на земельній ділянці, в тому числі вже в межах певного міста, усі компетентні органи мають надати відповідні погодження. З нашого боку було отримано повністю умови і вимоги закону, які ставляться в випадку будівництва будинку. Зокрема, як я зауважив, зареєстрована декларація про початок проведення будівельних робіт, отримано позитивний висновок щодо даного об'єкта будівництва, який є за категорією здатності третій. Отримано містобудівні умови та обмеження. Як наслідок, тобто за цими всіма документами у нас виникло право на проведення відповідних робіт на цій земельній ділянці. На даний час, як ви зауважили, ще будівництво будинку не розпочалося, тільки тривають роботи по оновленню чи модернізації, можна сказати, тих мереж комунікацій, які є необхідні, в тому числі для Палац культури Бразиль. Ну, це відео з зустрічі вашої, так? Ти з 15 листопада там так, було написано. Так, ми зустрічалися, так, активісти з представником забудовника. Ви знаєте, мене просто надзвичайно дивує, наскільки бідна уява у юристів і у адвокатів цієї фірми. Якщо вони вважають, що містобудівна документація, видана місцевими тими чи іншими органами, є законною, то я мушу його розчарувати. От я абсолютно погоджуюсь з паном Олегом, який говорить, що є прийнята, до речі, міською радою містобудівна документація, зонінг, генплан і так далі. І коли всупереч цій містобудівній документації управління архітектури видає дозволи такого роду, вони суперечать. А можливо, вони, вже змінені містобудівна документація не змінена? План раз на 5 років вони можуть змінюватися. Є посилання на містобудівну документацію. В містобудівних умовах є посилання на містобудівну документацію. Там є в містобудівних умовах, бо ми термінологією спілкуємося, які на підставі яких ведеться це будівництво. Розроблявся проект. Вони розроблявся проект. Вони самі в своїх містобудівних умовах написали Г4. А в плані зонування Г4 написано, що тільки оті культурні заклади, спортивні заклади. Все. Ви розумієте, вони можуть там написати, що на першому поверсі будуть приміщення для мистецького центру, але 10 поверхів – це житловий будинок. Давайте тоді збудуємо стоматологічний, на першому поверсі відкриємо стоматологічний кабінет, назвемо це клінікою і над ним збудуємо 10 поверхів. Ну, ви розумієте, ну, це вже до абсурду доходить. Є певні нормативи, як може будинок називатися, як ця споруда може класифікуватися. Напевно, до речі, це постійно ми так і в темі сказали, тому що насправді ми не можемо користуватися іншою термінологією. Йдеться про будівництво культурно-мистецького центру з паркінгом підземним і багатоквартирним житловим будинком. Який залишається у власності забудовника, а не місту відходу. Я попрошу режисерів нам дати зараз оголошення. Банер з інформацією про забудову, там теж є ця назва і великими літерами заакцентовано будівництво культурно-мистецького центру. От правильно, ви говорите про те, що культурно-мистецький центр, а йдеться про те, що багатоквартирних будинків буде там, багатоквартир в будинку буде набагато більше, ніж вже заговорюється.
ніж самого центру. От чи є юридично, от справді визначено, яка там має бути пропорція, щоб будівлю називати культурно-мистецьким центром? Це запитання до усіх, я не знаю, чи ви собі його ставили. От, будь ласка, пане Олеже, ви архітектор, так, можете про це нам розповісти? Я тільки, скажімо, чиновник, скажімо, з 86-го року. Але я ще дуже багато працював і архітектором, і я діючий проєктант наразі, і в мене є більше сотні проєктів, і є такі проєкти, які, скажімо, є лауреатом багатьох, ну, кількох конкурсів, не багатьох, а кількох конкурсів є, скажімо, по Україні. І мушу вам сказати чітко, значить, коли ми підняли дозвіл на виконання чи декларацію на виконання будівельних робіт, коли подивилися, що там написано, а там написано дуже цікава річ. Коли об'єкт називається мистецьким центром, там написано площа забудова житлового будинку. Тобто немає написано площі забудови мистецького центру. Тобто чи це мистецького центру і житлового будинку? Так, це не є комплекс. Це не є, може бути комплекс, скажімо, площа забудови житлового будинку, площа забудови мистецького центру може бути. Там чітко вписано площа забудови житлового будинку. Це загальна площа. І з цієї загальної площі дуже цікаво, що, скажімо, здається, 700 метрів – це є стоянки гаражів. Стоянки гаражів, підземний паркінг там написано, гаражів. Це є 700 метрів на 22 автомобіля. І якщо є цей будинок 64 квартири, то він має бути забезпечений, кожна квартира має бути стоянкою. Тут тільки 22 автомобіля. Крім того, досить цікавим є, що сам мистецький центр – це є всього-навсього 400 метрів квадратних. Тобто це якась частина житлового будинку займає мистецький центр. А ще цікавішим є з того всього, що будовано-прибудовані приміщення, якщо ми їх сумуємо до загальної суми, виявиться, що ще є якихось 500 метрів незрозумілого призначення якихось приміщень. Тобто це якісь, це, якщо би правильно називати цей будинок, це є будівництво багатоквартирного житлового будинку, збудовано прибудованим приміщенням мистецького центру. Ну, колись треба було писати обов'язково, я не знаю, що вони вписують на 400 метрів квадратних, з підземним паркінгом на 22 автомобіля, бо потужність має вписуватися, і приміщеннями незрозумілого призначення на 500 метрів квадратних. Тобто це є територія. А чому незрозуміло? Ну, тому що не вказано. Не вказано. Тому що не вказано, в документі не вказано, і в самому дозвілі на виконання будівельних робіт не вказано, що це за приміщення, якого вони призначення мають. Чи це є, скажімо, громадського призначення, чи це взагалі, хто його знає, що якого призначення ці приміщення. Ну, уточнюю запитання. Можна називати, бо тут якби колізія чого? В зоні Г4, де можна будувати житлові будинки. В даному випадку ми маємо банер, на якому написано «Культурно-мистецький центр». Ну, ви самі говорили, що культурно-освітні заклади там будувати можна. То виходить, що цей заклад під такою назвою будувати біля Березолю можна. Але не назвою, а фактично. Розумієте, тобто, по факту є юридична розкладка, що якщо культурно-мистецький центр займає там 10% чи 20% від загальної будівлі, то це не культурно-мистецький центр. Чи це не має значення? Має. По закону? Звичайно, має значення, коли ми йдемо в магазин і купляємо піджак, то ми не купляємо гудзик. Гудзик ми не купляємо. Ми купляємо піджак, в якому є гудзики, які ми просто розуміємо, що вони там є. Це є, скажімо, культурно-мистецький центр, це є приміщення громадського призначення. В загальному. Це є житловий, багатоквартирний житловий будинок з приміщеннями громадського призначення. При цьому це культурний, оцей мистецький центр, такого визначення немає. Скажімо, це є один із якихось приміщень за функціональним призначенням культури. І при чому це, умовно кажучи, це воно як умовна назва. Під тим мистецьким центром це може бути зовсім, хто знає що. Бо тому що це така просто назва, яка не зрозуміла, чи вона до культури відноситься, чи до чогось іншого відноситься. Тут важко. Пані Юлі, будь ласка, пане Андрію. Якщо можна, я тоді просто, я погоджуюся з паном Олегом. Єдине, що я хочу ще, ну, щоб глядачі розуміли, що в Тернополі часто таким грішать. І не тільки в цій каденції. Можливо, всі пригадають будівництво над сходами співочого поля. Там будувався спортивно-оздоровчий комплекс з надбудовою.
то земельна ділянка не дозволяла будувати житлового будинку, поставили прокладку спортивну, збудували житловий будинок. Тобто там спрацювало. Далі в парку Нацвідродження планували... Ну і будівля відбулася. Це будівля відбулася, здали в експлуатацію, люди живуть. Так. В парку Нацвідродження планували будувати екоготель. Потім під тиском громади сказали, що будуть будувати, красивий банер повішали, спортивно-рекреаційний чи оздоровчий комплекс та академія спорту. Знову ж таки, береш документацію технічну, ти бачиш, що будують готель, який насправді взагалі може бути багатоквартирним житловим будинком. Таким самим шляхом пішли в Березілі. Назвали так красиво. Ну, ви досліджували це питання, пане Андрію, ви досліджували це питання. Це абсурдність, чи це все ж таки законність? Це абсурдність, але знову ж таки згадаємо, в якій країні ми живемо. І в нас закон говорить чітко, поки дозволи не скасовані, вони є діючими. Всі ми розуміємо, що є абсурд, всі ми розуміємо, що хтось на себе взяв гріх, м'яко кажучи, або дурість зробив, видавши містобудівну документацію. Ну, містобудівні умови обмеження підписує людина. Людина несе наслідки за свої дії. Це кримінальна діяльність, якщо ти підроблюєш документи або брешеш там. Тим не менше, людина підписує, видає, і забудівник будує. Та? І сам досить часто в Тернополі бувають такі випадки, що забудівники стають жертвами таких ситуацій. Бо вони приходять, кажуть, та можна збудувати? Йому кажуть, та в нас все можна. І людина попадає в таку от ситуацію. Будь ласка. Давайте я ще додавлю. На жаль, в тій ситуації, скажімо, приховуючи частину пояснювальної записки до плану зонування, де було визначено, що можна, що не можна будувати в цих зонах, тут попадає і проєктант. Тобто проєктант, не перевіривши, він теж попадає під відповідальність за те, що він зробив проєктну документацію у невідповідності з містобудівної документації. Є такі, скажімо, порядок розроблення проєктної документації, там є пункт 4.1, і написано, що проєктант повинен дотримуватися містобудівної документації. Тобто, розробивши це, він знову пішов на порушення, і він підлягає штрафним санкціям інспекції Держархбудконтролю. Чому інспекція Держархбудконтролю досі не вжила ніяких санкцій і не привела це у відповідність, і не анулювала цей дозвіл на виконання будівельних робіт, це незрозуміло вже. Тобто, чому вона цього не зробила? А звернення були? То чи вони самі повинні наглядати за цим? Ну, по крайній мірі, я знаю, що були звернення через гарячу лінію, і мені дали відповідь, інспекція просто дала таку відписку, що містобудівні умови надані. Але чи вони відповідають містобудівній документації, вони ніби не замітили і цю відповіді на це не дали ніяк. Ну, на даний момент ми знаємо, що от міський голова заявив, що якщо вони ці містобудівні умови не відповідатимуть, взагалі ця документація не відповідатиме вимогам закону, то все буде скасовано. То все буде скасовано, але тепер рахуйте, що ми, інвестори, втягнули величезні збитки. А це вже є десятки, а може сотні тисяч гривень. Хто за це буде тепер нести відповідальність? Плюс ми внесли, ну, та людина, яка, скажімо, ввела в оману всіх. Той, хто ввів в оману і надав містобудівні умови. А це вже є, ми, допустимо, знищили вже на території Березілля. Містобудівні умови, от у нас навіть є такий документ, містобудівні умови та обмеження, будь ласка, дайте нам його до ефіру. Ви поясните, що це таке і чому цей документ обов'язковий, окрім декларації. От там підкреслено, це є назва об'єкту, мистецький центр. І внизу підкреслено, це є пункт 8, це є посилання на містобудівну документацію, згідно якого можна будувати, скажімо, цей мистецький центр з житловим будинком. Посилання на містобудівну документацію 2014 року, в якій чітко написано, що житлового будинку там будуватися не можна. От і все. Тобто людина і ввела, а проєктант в основному написано. Тобто навіть якщо забудовник має цей документ, а він його має, ось цей документ, який вони мають. До проєктанта, проєктант розробляє. І єдине, що проєктант скаже, а я не міг перевірити, тому що тільки роздруковано 77 сторінок, пояснюється з записки, до зонінгу роздруковано тільки 33. А після 33 я тільки міг перевірити, що там житлового будинку не можна будувати. Тобто людина, не маючи можливості перевірити, хоча він, в принципі, міг і дати запит офіційний на міську раду, на міську архітектуру, бо це повноваження чисто міської архітектури, яка би мала відповісти, що от такий-то перелік дозволених видів будівництва чи супутніх можна там робити. А в зонінгу самому чітко написано, що якщо немає ні в супутніх, ні в дозволених видах забудови, такий вид забудови заборонений. На тій території не дозволений.
Пане Андрію, будь ласка. Ну, станом на зараз ми маємо насправді дивну ситуацію. Тому що ніби там громадське суспільство розуміє, що щось не так, та, що ніби там культурно-мистецький центр, ніби Березіль, житлове будівництво, але тим не менше забудівник має всі документи, які є актуальними. Ну, і насправді, оце один з документів, який має забудовник. Це один з документів. Тобто в нього є така, ну, досить об'ємна папочка, і ті документи, які він назбирав, які він отримав, вони є легальними до моменту скасування. І він насправді вже би міг грити і котлован, і заливати фундамент. І тут треба сказати там чи велике дякую, чи просто акцентувати увагу, що тільки місцеві мешканці активні, зокрема Юля, людей, якби інформувала Ніна, вони якусь позицію тримають. Та вони стоять і вони сповільнюють оцим цю будову. Тому що, як кажуть в народі, якщо вже збудований перший поверх, то ти вже бийся, не бийся. Та нічого ти не докажеш. А зараз ніби десь пригальмувалося будівництво, і правоохоронці мають час, чи не тільки правоохоронці, ми депутати, можливо, на сесії приймемо якісь рішення. Маємо час для того, щоб ті документи якось таке скасовувати, чи аналізувати, чи перевіряти. Пані Юлія, хочу ще запитати, бо в тій інвестиційній угоді першій, який колись ми теж тут в студії розбирали, йдеться про те, що будуть зроблені певні якісь роботи на користь міста, на користь Березолю. З вами взагалі забудовники спілкувалися на цю тему? Вони говорили, пояснювали, що буде зроблено? Ну, забудовники взагалі відмовляються з нами спілкуватися. Зараз от в літі зустрічалися один раз біля Березілю цей забудовник Діма, не знаю, якого прізвища, нас зустрічалося 5 чоловік, з нами хотіли домовитися. Ну, якісь там майданчики, якісь там в дворі ремонти зробити, щоб ми, ну, дали згоду щоб на... Щоб ви пішли на поштовх. Так, щоб ми пішли їм на зустріч. Ми відмовилися на це. Ми сказали, що ми не будемо ні на які зустрічі йти, тому що це Г4 зелена зона, ніяких там житлових будинків не може бути. Ну, вони так і не залишили цю справу. Вони трошки втихли на літо, підготували нову інвестиційну угоду, поновили документи і далі пішов процес. Коли в листопаді 7-го числа був дзвінок вечором і сказали, будь ласка, треба зустрітися, поговорити по території Березілля, відповіла їм чітко, коротко, що ні, на яку зустріч не йду, бо запропонували на каві зустрітися, домовитися, відмовилися. Потім 9-го числа, вже пів 12-го дня, приїхав туди трактор і почали рити асфальт для прокладання кабелю. Ми підійшли з сусідкою Галиною, запиталися, доброго дня, ну, предоставте, будь ласка, документи. Нам сказали, хто ви тут такі, ви тут взагалі ніхто, ви пусте місце, тут головні є ми. І ми будемо робити те, що тут нормальні гроші вложені. Ми викликали правоохоронних органів, поки правоохоронці їхали, сусідки Галині і мені підійшов крамар Володі, брат Сергій, і сказали, шановні, або ви відсіль забираєтеся, або ви просто будете зарізані і застрілені. Це конкретно було сказано пів 12-го білого дня. Порушена кримінальна досудова справа від 9 листопада. Справа ще до сих пір не закрита і не розглянута. Ну, бандити ходять, можна так сказати, на волі. Людям знову ж погрожують. Коли позавчора завозили техніку, ми з сусідами виходили, декілька людей виходили, решта люди просто чи злякалися, чи не хотіли вийти. Це питання ми ще не вивчили. Бабця з мого під'їзду, пані Люба, яка вийшла і кричала, що що ж ви робите, третя година ночі люди відпочивають, які працюють на роботі, і в такий нічний час не маєте права ніякі ремонтні роботи проводити. Підлетіло два хлопці, бо якраз виходила тільки з під'їзду, і наставили бабці ножа до горла. Бабця дістала шоку, швидку викликали. Це в білий день відбувалося? Це ні, це було вночі. Це було вночі 6 грудня. Купа тітушок, поліція стоїть. А свідки були цього ще, окрім цього? Свідок я цієї ситуації. І все, так? Так. І, ну, і з Драгоманова вже добігали, але вже бабця лежала непритомнівша на землі. Якраз той час швидка приїхала, за 4 хвилини швидка була, бабцю відкачали, все на даний момент добре. Таке ж питання до правоохоронних органів. Чому вони не забезпечують громадський порядок, коли ми звертаємося в правоохоронні органи, що в нас будуть громадські обговорення, чи забудовники, наприклад, обіцяють нам самі ж, нападають на наших людей, працюють як роботи. Ви зверталися в правоохоронні органи? Так, і кажуть, ми вам документи предоставимо, давайте зустріч. Оця зустріч, що була в Березілі, це був обман.
Людям ніяких документів не показали, прийшли два адвокати, людям жодних документів не дали в руки, щоб люди навіть на той генплан глянули, все тримали в папках і не показали. Вони людям заморочували голову, що вони буцім все офіційно, а відтоді зараз купа правопорушень. Пане Андрію, знаю, що десь була інформація теж в засобах масової інформації, переказували люди, які проживають біля Березолі, що вам теж погрожували, так? Насправді так. Тобто я і написав заяву в поліцію. Взагалі ситуація почала. Насправді ситуація яка? Коли почалися якісь силові методи, так, коли побачили спортсменів, коли почалися перші тільки сигнали про погрози, ми тоді зразу наступного дня з активістами з Юлею поїхали до Олександра Богомола на зустріч і пояснили, що є конфліктна ситуація біля Березілю, треба забезпечити правопорядок, бо може бути всяке. Після того ситуація абсолютно не змінилася. І мені дивно, насправді, як може бути таке, що 30 молодиків спортивної зовнішності при правоохоронцях чи неподалік від них погрожують фізичною розправою і навіть з якимись летальними наслідками, а правоохоронці повільним кроком просто ніби так пробують їх нагнати чи догнати. Мені здається, що їх всіх треба було встановити якось, знати, що це за люди, тому що зараз вони погрожують, ввечері вони можуть зробити якусь біду. І я підозрюю, що навіть по моїй заяві, там і перешкоджання депутатській діяльності, і погроза фізичною розправою. Ви дізнавалися якісь деталі по своїй заяві? Ще раз. По своїй заяві, деталі якісь дізнавалися? Та деталі дуже прості. Я, це був вечірній час. Деталі ще не з'ясовую, я просто поясню ту ситуацію, якою вона була. Та, десь побігли місцеві мешканці, ніби там хотіли трохи забор той пошарпати. Та думаю, підійду, подивлюся, щоб часом не було ніякої бійки шарпанини. По дорозі мене вступило 10 чоловік, кожен з них габаритніший за мене. В капюшонах, в темноті, і почали мені розказувати, що вони мені вдіруть і куди засунуть. Я все розумію, насправді, та, але не дай Бог би хтось зірвався емоційно, почала себе якась шарпанина. 10 бугаїв могли б зробити якусь біду. Ми, до речі, треба зазначити, що нам в прес-службі Нацполіції повідомили, що коли відбудеться вже завершення слідчих дій, то тоді нам нададуть інформацію. На даний момент якби вони не мають можливості щось коментувати, тому що ще слідчі дії не завершені. Буквально якусь таку коротеньку ремарочку стосовно роботи правоохоронних органів. Розумієте, цього всього би не було. Не було би тітушок, не було би нічних виходів мешканців на цей майданчик. Якби наша поліція уже би по факту незаконної видачі цих документів якось відреагувала. Я з подивом виявила, що наш начальник поліції міської пан Гаврилюк, він член виконкому, який був однією із сторін цієї інвестугоди. Виконком наш тернопільський, Березіль і забудовник. І начальник тернопільської поліції абсолютно не зацікавився тим фактом, що ця оборудка незаконна, справа кримінальна не відкрита, ніхто не розслідує оцю ситуацію з тим, яким чином видаються такі от дозволи, які підставляють інвесторів, які підставляють забудовників. А потім ми маємо уже фактично місяць отакого тришняку, коли дружбу трясе, коли люди, розумієте, стрім дивляться тисячі людей, виявилося. Стріми з цих от наших зборів, коли з одного боку поліція виступає, як таке складається враження, на стороні спортивних молодиків. І така безкарність в цій ситуації, не тільки я маю на увазі тітушок, а я маю на увазі чиновників тернопільських, вони абсолютно відчувають себе безкарними. Вони можуть видавати чи то на співочому полі, чи в парку Нацвідродження, чи в старому парку, чи де дозволи для забудови, і це не має наслідків. Хтось же має нести відповідальність, бо ми говоримо про те, що забудовник має документи. Отже, документи незаконні, якимось чином мають перевірятися, ми це обговоримо. Будь ласка, маємо глядача, а тоді ви свою репліку викажете. Будь ласка, говоріть, будь ласка. Ви на зв'язку, якщо ви зараз нас чуєте. Добрий так. Вечір, студія. Добрий вечір. Говоріть. Я хочу вам сказати, що я житель Орлика 2 в тих наших хрущовках. Так, ми чуємо вас. Їм по 55 років. Вони вже такі старі дома, що в нас на першому поверсі, навіть та пані Галя, в неї вже тріщина є в цьому в спальні. А як почнуть будувати, що нам робити тоді з тими домами? Ще при СССР привезли 4 плити, вони вже мохом поросли, там стоять в кутку.
хотіли будувати, але їм не розрішили. І так і ті плити по нинішній день лежать. Дякуємо. Дякуємо. Щодо безпеки цього будівництва. Бо ми чули, що є відповідні висновки, які говорять про те, що там будувати можна. Про це говорить представник забудовника, адвокат Павло Ворода. Ми давали цей коментар на початку програми. Давайте, як архітектор, відповів наразі. Ну, на рахунок безпеки чи небезпеки, тут відповідальність в разі, якщо щось станеться, буде нести відповідальна особа, тобто архітектор або технічний нагляд буде вести, і сам забудовник буде нести відповідальність. Але я мушу наголосити на тому, що це об'єкт загальноміського значення. І тобто це не стосується рішати, можна чи не можна будувати, не можуть рішати, скажімо, люди, які мешканці прилеглих будинків. Тобто дозволяти там не тільки вони, так? Да, це є загальноміського значення об'єкт. І, можливо, навіть і обласного значення. І він входить в розрахунки загальної потреби культурних закладів. Тобто, якщо їх не вистачає, яке може бути будівництво там житлового будинку? Ну, мистецький сказано, центр, так. Стоп, там ще сказано, що будівництво, тому я її допитував щодо термінології. Там сказано, що там на банері написано, що це культурно-мистецький центр. Ну, я ж пояснював, я ж пояснював, ми не купуємо в магазині Гудзика, а купуємо піджак. І це, щоб вони написали, що це є Гудзик, є десь інше. Прописано, де регламентовано чітко, що культурно-мистецьким центром вважається будівля, яка ну, повністю використовується як громадська. Так, я не знаю, є просто... Заклади, ну, є щоб заклади ми не культури, є загальні ДБН, заклади культури. Є регламентовано, є ДБН, житлові будинки. Це все стосується ДБН, житлові будинки, а не... громадські заклади, на будівлі громадського призначення. Це є два різних ДБН. І в цьому ДБН написано, що це, якщо подивитися обидва ДБН, то це зразу зрозуміло, що це відноситься до ДБН житлові будинки, а не будівлі громадського призначення. Ще мене цікавить питання, бо ми активно обговорювали колись і зараз це активно обговорюється, що за цією інвест-угодою буде репрезентовано для громади, так? Тобто йдеться про якісь ремонти, які стосуються самого Березолю, які стосуються облаштування території. Давайте зараз послухаємо власне того ж представника забудовника. Ми маємо його цитату «Інвестиційні обіцянки». Попрошу дати до ефіру, і потім вже зупинимося, чи справді от щось таке можна очікувати, якби в разі виявили, що все законно. Виконаних робіт із облагородження своєї території. Коштів на це комунальна установа не має, а тому усі витрати, згідно угоди, візьме на себе інвестор. Серед об'єктів, які відреставрують, є ремонт підпірної стіни, заміна старих електромереж, ковроліну, обивки крісел у Палаці культури. Також ділянку поблизу Березолю замостять фігурними елементами, створять відкриті відпочинкову зону та дитячий майданчик із сучасних та якісних матеріалів, розширять та відновлять старі в'їзди з двох сторін, які розташовані по боках Березолю. Що стосується наземного та підземного паркінгу, то ним зможуть безкоштовно користуватися як мешканці прилеглих будинків, так і тернополяни під час концертів, пояснює адвокат Павло Ворода. Сайт «Тернополяни» 5 грудня 2017 року. Це цитата на тому сайті. Можна з цього приводу висловити? Будь ласка. Ну, ви розумієте, мене дивує та ситуація, що те, що повинно робити місто, те, що повинно робити міська адміністрація, це чомусь повинні нам подарувати якісь забудовники. Це обов'язок нашого мера, управлінь, забезпечувати нормальні під'їздні доріжки, забезпечувати ковролін в Березілі і оббивку крісел. Чому обласного значення концертна площадка повинна побиратися десь по забудовниках і чекати подачок? От я не розумію, чому, якщо у нас десь забрукують якусь вулицю або лавочку поставити, це обов'язково потрібно показати в тролейбусі. Бо інакше таке враження, що люди не можуть на роботу вийти, і вони вважають, що в них немає достатньої мотивації для того, щоб робити для міста, хоча це з їхні посадові обов'язки. Ми, коли приходимо в магазин, нам хліб продають, ми ж не показуємо продавщицю по телебаченню.
хоча вона за це отримує зарплату. Так само наш мер міста отримує за це зарплату. Ми його для цього і вибирали, щоб він вирішував господарські питання. А виявляється, що нам потрібно меру міста вибирати, ну, наприклад, там власника фірми Everest Boot, тому що він буде виконувати господарські питання в нашому місті. Ну, це нонсенс. Ну, цікаво буде послухати також пана Андрія, бо він ж там якраз округ його, і ви як оцінюєте ці обіцянки на території вашого округу? От будуть такі інвестиційні пропозиції на даний момент? Спочатку я трошки не погоджуся з Ніною, тому що заклади культури в нас фінансуються по залишковому принципу. І це, ну, є така реальність. Місто є бідним, хоча в нас є гроші, їх не вистачає. І якщо мене як депутата на сесії спитають, куди я пущу 5 мільйонів, на лікарню, поліклініку чи підпірну стіну Березолю... На Ковролін не досиш, так? Я не дам на Березіль, насправді, не дам свого голосу. Та, при всій любові до мешканців, до округу, але треба бути об'єктивним і розуміти, що в місті є нагальніші проблеми. Відносно інвестиційних обіцянок, ну, якщо вони зафіксовані на бумазі, вони мають бути виконані. З того всього, насправді, ну, там, оббивка крісел, ну, це смішно. Але от підпірна стіна, ну, це мільйони, насправді, і це вже така більш-менш вагома вкладка в процес. Дякую. Секунду, приймемо телефонний дзвінок. У нас є глядач чи глядачка на зв'язку, слухаємо вас. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір, студія. Ви мене чуєте, так? Так, так. Так, ми є мешканці вулиці Драгоманова і спостерігаємо за використанням приміщень культурного призначення, як це називається, Палацу культури Березіль. З понеділка по п'ятницю ввечері багато приміщень є незадіяні. Тобто, фактично Березілю не потрібний цей ніякий культурний центр і ніякі культурні приміщення. Абсолютно. Їм потрібен тільки житловий будинок. Це є перше. Друге, а чому б нашому меру і владі не подумати над тим, що наша дружба і Загребеля вже великий масив, і тут нема жодного центру дитячої творчості для дітей. На БАМі такий же будівля з двох поверхів використовується як центр дитячої творчості. В кожному віконечку світиться світло. Тисячі дітей там є вечорами, ми є. І якщо мер мені сьогодні скаже, що він утримує цей центр дитячої творчості за свої гроші, йому треба плюнути в обличчя. Ми спонсоруємо гроші на утримання цього центру і на діяльність наших дітей там. Діти наші ефективно там працюють, займаються, малюють, співають, танцюють. Тут є дві великі зали, одна велика танцювальна, друга маленька. Вони пусті, порожні, і тільки в вечірні часи на пару годин вони світяться там світло. Я маю фотографії абсолютно від понеділка по п'ятницю всіх віконець Березіля. Що говорить нам представник дирекції Березіля? Друге. А те, що під Березілем є бомбосховище, що це об'єкт підвищеної терористичної загрози, чому ніхто не говорить? Як це вони розвалили оцю воздуходувку раз, яка роками стояла? Це що сьогодні нікому не потрібне це бомбосховище? Як їздить тяжка техніка по цьому? І як буде їхати по цьому бомбосховищі? Велетенський кран. Дякую вам. Так. Дякую, пане Олеже. Там справді є бомбосховище? Наразі це інформація, це відноситься до інформації грифом таємно наразі, але під такими об'єктами, наскільки я знаю, якщо я проєктував і такі об'єкти, теж в основному було завдання зробити протирадіаційне або таке, скажімо, мовно кажучи, як називають бомбосховище. Наразі те, що ми бачили, там знаходилася якась вентиляційна шахта, і можливо, що це воно було пов'язано з цим об'єктом. Наше його було зруйнували зараз, я не знаю. Наразі, якщо там якийсь стояв такий об'єкт, для чого було його руйнувати, якщо він відноситься до, скажімо, до самого Березілю, до об'єкту культурного призначення, при цьому це масове відвідування, там більше тисячі чоловік воно призначено. Ну, я так точно не можу сказати, бо тому що треба мати допуск, а я тим не цікавився, і я не бачив. Десь має бути розроблена частина генплану по цьому, ну, але це, кажу, це є, ну, поки що інформація з грифом таємно. Але сусіди казали, що там колись, коли вони були в школі вчилися, то їх туди водили і показували, що там є бомбосховище. Ну, це на рівні казали, але точно фактичної інформації про це немає. І документально підтвердження. Гаразд. Я попрошу режисерів дати нам зараз матеріал із зустрічі із забудовником. Там, де представник забудовника, пан Володимир, спілкується із громадою. Він, з одного боку, цікавий тим, що все ж таки якась комунікація відбувалася, ви його характеризуєте, як вона відбувалася.
зазначив, що це стрім одного з тернопільських сайтів. Це відео, тому воно таке трохи темне, бо це вночі. Плюс там є одна відповідь від людей, яка теж мене цікавить. От як ви думаєте, чи ви підтримуєте цих людей? Бо забудовник поставив таке запитання людям. Будь ласка, дайте до ефіру. Звучала інформація про те, що поки правоохоронці не завершать перевірки, активних робіт здійснюватись не буде. Ми ж не робимо нічого. Ви не плануєте? Ми не робимо нічого, ми просто поставили забор. Всередині, ви всередині риєте якісь? Ми нічого не риємо, станьте з гори і подивіться. Але ви знесли дерева, ви ж робите. Пояснюю, це не дерева, це кущі. Ми почистили площадку, готували. Ну почекай, ну будь ласка. Тобто котлованів до відповіді правоохоронців берете не буде? Ми не робимо нічого, ми підготували площадку. Як прийдуть відповіді, що все нормально, тоді або ми не починаємо. Нормально. Або не, якщо не нормально, ми виходимо з площадки. Послухайте, якщо... Ви повторюєте назад ту... Пояснюю. Все, що для вас буде визначено, що це пошкоджено, відновимо. Підійде вам так? Підходить? Ну, запитався. Послухайте, ну ми ж... Послухайте, дивіться, забор стоїть виключно для того, велась підготовка під будівництво. Надали документи поліції, чекаємо відповіді. Є незаконно, забрали забор, поїхали. Якщо законно, у мене питання, якщо законно, ви дасте побудувати? Ні, воно не законно. От бачите, незаконно. Ось запитання, якщо врешті-решт всі структури скажуть, що все законно, що ви будете робити? Тобто ви маєте на увазі, якщо, як каже Козьма Прутков, не вірь глазам своїм, якщо ми не закриємо, я не знаю. Ми обговорюємо зараз документи, так, але... міськрада вже прийняла план зонування, там вже Г4, розумієте? Як можна це визнати законно? Ну, я не знаю. Давайте я вам на папірці напишу, що ви росіянин, ви від цього станете росіянином, чи я не знаю, там, чи що Березів – давайте будемо Березіль використовувати замість міськради, не дай Боже. Є законні документи, прийняті тою ж самою міськрадою. Там стоять підписи наших чиновників і в Бесаги, і Надала. Яким чином це може стати раптом законним? Гаразд. Пане Андрію, от ви можете це питання ставити на розгляд сесії, наприклад? Для того, щоб депутати нарешті колективно приймали якесь рішення? Залежно, як сформулювати. Тобто ми можемо зробити популістичний крок і поставити вимогу скасувати через невдоволення мешканців, і воно буде скасоване через суд, або зробимо розумніше і таки звернемося з мешканцями до суду і перші скасуємо за правильними ознаками. Гаразд. Тоді ви як депутат, який вже, наскільки я розумію, разом з людьми теж переконаний, що ці дії, які пов'язані з виділенням цієї землі і проведенням там початку будівельних робіт, не відповідають містобудівним умовам і зонінгу. Коли подасте заяву до суду? Наскільки я знаю, юристи вже підготували, і завтра до суду йде заява. Угу. І, пані Юля, ваша відповідь на це запитання, що будете далі робити? Ну, йти вперед, битися до кінця. Я думаю, що ми це виграємо. Гаразд. Я також хочу ще надати слово. У нас в програмі є своя рубрика, яка називається «Дотепно в тему». І гумористичний образ «Правдоруба з народу» дозволяє йому, автору гумористичних віршів, говорити про різні теми, і, зокрема, про ту тему, яку ми найбільше обговорюємо зараз у студії. Його погляд для глядачів і учасників програми. Парки, сквери, місця злачні і доми культури – скоро їх попідпирають височенні мури. А народ, як завжди, проти тих усіх висоток. Просять владу, їх не чують навіть на відсоток. Ще й шляхи перекривають, всюди пікетують, владі вуха заложило і людей не чують.
пообводили парканом місця забудови. Дитмайданчиків не буде. Там щось буде кльове. Бар, готель чи дискотека. Граються хай діти. Бо гойдалки закінчились. Треба зрозуміти. Ви як хочете кричіть. Насуплюйте брови. Закінчиться будівництво. То щось буде нове. Я сподіваюся, бо час наш вже вичерпаний. Я сподіваюся, що наступний ефір, якщо ми будемо приурочувати цій темі там через кілька програм, і будуть же відповіді від відповідних структур, усі учасники цього конфлікту насправді зберуться тут в студії, і всі будуть відверто говорити про це питання і зможуть висловити і свої думки, і свої аргументи, і юридичні обґрунтування для того, щоб ми більш широко і відкрито про це говорили. Ми надаємо майданчик для дискусій. Головне, щоб ви, усі, хто потрапляєте в такі ситуації, мали бажання цим майданчиком скористатися. І наостанок. Якщо судове рішення, от поки судове рішення буде йти, ви маєте якимось чином, наскільки я розумію, на даний момент діяти. Ви шукаєте контактів із представниками забудовника на даний момент? Для того, щоб знову ж таки спілкуватися людською мовою? Ну, мені здається, що люди мало не щодня спілкуються з забудовниками. Ну, це був представниками. Але... представниками. А з забудовниками? А як їх знати? Вони якось не виходять на контакти. Куди в космос до них волати? Ви їх запросили, от ви маєте досвід спілкування такого роду. Ви намагалися їх запросити, ви теж з ними не поговорили. І ми навіть не знаємо прізвище. Документів нам не надали, хоча обіцяли. Хто це такі, нам не сказали. Кажуть, що це дуже якісь такі сердиті, насуплені дітьки. І які воюють з бабцями і з жінками, ну це ми вже зрозуміли і побачили на власному досвіді. Ну, будемо бачити, якщо вони якось захочуть порозумітися з людьми. Будь ласка. Пане Андрію. Ну, я краще тоді розкажу про стосовний випадок коротенький. В один з днів, коли відбувалося блокування, ми з земельною комісією виїхали на місце, бо намагалися якось комісійно ще вплинути на ситуацію. І якраз місцева мешканка, одна з Орлика, проходила повз і каже, а по чому тут метр квадратний буде, бо таке ніби непогане місце. То я в тему людей і позицій, на жаль. Тобто інтереси все ж таки бувають різні. На жаль, інтереси бувають різні. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Вам, глядачам, дякую, що нас дивилися, і особливо тим, які телефонували. Бувайте здорові, до зустрічі. Дякую.